Через карантинні обмеження українці останні два роки рідше їздять за кордон. Однак у цьому і величезний плюс, бо ті, хто звик подорожувати по світу, тепер відкривають для себе унікальність власної рідної країни. Отож, на травневі свята ми рано вранці виїхали до найпівнічнішого обласного центру України – стародавнього міста Чернігова. Від Сум до Чернігова 300 кілометрів. Переїжджаємо Десну, і ми в одному з міст Київської Русі, що було найважливішим і найбагатшим містом Слов'янської держави поряд з Києвом і Новгородом. Чернігів зустрів нас весняним сонцем. Ми розпочали нашу екскурсію з центру міста, де сконцентрована його давня історія, і відверто заздрили тому, як кардинально відрізняється Чернігів від рідних Сум. Для сумчан чернігівська цукерочка. Газончики, лавочки, квітують декоративні чагарники. Подивіться, яка в Чернігові плиточка тротуарна. Подивіться, як парадно виглядає Чернігів. Просто серце радується і душа також. Це алея героїв, центральна міська алея Чернігова. Її реконструкцію розпочали влітку 2018-го. І ось так парадно, ошатно, доглянуто вона виглядає нині. Сумчанам є чому заздрити сусідам-чернігівцям буквально на кожному кроці. Цікаве питання, де подівались оці приствольні металеві ажурні решітки, які також у Сумах були в центрі міста біля кожного дерева. А в Чернігові вони так і є біля кожного дерева. Ну, тут чернігівці гуляють на фоні чудових рівненьких тротуарів, де немає калюж, де немає провалля, де немає латок з плиток іншого кольору. А ось такий гарненький, чудовий хідничок в центрі міста. Ми й раніше чули не раз, що ті зміни, які зробили місто Чернігів дійсно сучасним і європейським, відбулись не так і давно. До 2015 року місто займало останні місця українського рейтингу. Так само тут їздили розбитими дорогами, а у занедбаних парках росли бур'яни. У грудні 2015-го на посаду міського голови обраний В'ячеслав Атрошенко. І ось підсумки роботи його команди та депутатів. У 2020-му Чернігів другий у рейтингу серед міст України за даними всеукраїнського муніципального опитування. В топі найчистіших міст України та з найвищим рівнем довіри жителів до діяльності міської влади. У Чернігові тільки в центрі довкола центральної Красної площі 4 парки відпочинку, а загалом більше 13 гектарів зелених зон. За 5 років висаджено більше 30 тисяч зелених насаджень. Сумчани, оце не перевершено, це не перевершено. Це те, чого не знайдеш у нас в центрі міста. Просто туалет. Ну, правда, платний, але все ж таки. У 2016 році в Чернігові розпочали програму розвитку велоінфраструктури. І сьогодні тут збудовано більше 40 кілометрів велодоріжок. Понижені бордюри, сірим позначений тротуар, червоним велодоріжка, жовтим – тактильна плитка. У 2017 році ось так виглядала чернігівська підземка – підземний перехід біля готелю «Україна». Сьогодні це вже не руїна. У переході позмінно працюють охоронці, які підтримують там порядок. Також у підземці є підйомник для людей з інвалідністю. Охоронець допомагає людям з особливими потребами потрапити у підземку. А ще за 5 років у Чернігові купили 32 низькопольні тролейбуси. Можна довго розповідати про чернігівський скейт-парк, сучасні будинки, чернігівський пляж «Золотий берег», як було колись і як стало зараз. В інтернеті можна знайти, як дбайливо чернігівці бережуть свою славну історію і те, з яким розмахом відзначають день народження свого міста. Але що вразило найбільше? За останні 3 роки в благоустрій Чернігова, передовсім це історичний центр міста, вклали понад 26 тисяч квадратних метрів керамічної плитки виробництва сумського заводу «Керамея». І ще одне. Показово, що на відповідальних посадах у міському господарстві Чернігова працюють сумчани. Найголовнішим сектором – житлово-комунальним господарством Чернігова – керує сумчанин Ярослав Куц. Ну а тепер порівняємо те, що ми побачили у Чернігові, і те, що кожного дня ми бачимо у своєму рідному місті Суми. І можливо, що прикро визнавати, звикли до такого вигляду наших скверів і парків. Міський голова Сум Олександр Лисенко на посаді з 25 травня 2014 року. Так само ключові управління міського комунального господарства незмінно понад 10 років, а дехто й значно довше, очолюють однопартійці мера, представники партії «Батьківщина». Ось Альтанка – центр міста. Поза спиною у батька міста Івана Герасимовича Харитоненка, якого так часто наші можновладці згадують на міських урочистостях, квітники дуже скромні, тюльпани ледь не поодинокі. На деяких клумбах взагалі панують тільки кульбаби.
Ще трохи далі – сквер Щастя. Своїм убогим виглядом аж ніяк не виправдує свою назву. Вулиця Набережна річки Стрілки. На фоні великого банера з усміхненим міським головою вигляд цієї території жодних додаткових коментарів не потребує. Біль і гордість. Так чого ж більше? Фонтан Садко. Якщо в'їхати до Сум із Харківської вулиці, гості міста мали б побачити дуже оригінальний фонтан і багате квіткове оздоблення. Натомість та ж гнітюча картина занедбаних клумб зі слідами коліс від заїзду якоїсь техніки. І це на хвилиночку так місто Суми підготували до відзначення важливих для нас травневих свят? Дороги. Більшість їх в місті відремонтовані, однак що за бордюрами на тротуарах, міській владі, схоже, не цікаво. На багатьох вулицях Сум тротуари – це територія, що небезпечна для пішоходів. Дуже часто люди воліють іти проїжджою частиною, менше ризику. Не всім сумчанам пощастило з євродворами. Дуже багатьом доводиться долати ями, калюжі, високі бордюри. Велосипедні доріжки у Сумах закінчуються теж дуже раптово. Підземний перехід у Сумах на перехресті Харківської та Героїв Сумщини. У 2016 році було виділено на його капітальний ремонт 3,5 мільйони гривень. Міський голова особисто контролював цей об'єкт і якість робіт. Але головної проблеми – підтоплення – позбутись не вдалося. І в 2020-му змінами до бюджету мер запропонував виділити ще 4,3 мільйони гривень на цей підземний перехід. Чому в Сумах не вдається вирішити проблему підтоплень і сміття у єдиній підземці? А може мета якраз в тому, щоб її не вирішувати і з року в рік вкладати чималі кошти в ремонт? Словом, сумно в Сумах. На цей рік серед розвиткових проєктів міська влада назвала реконструкцію парку імені Кожедуба, парку Казка, скверу Дружба. Які роботи будуть виконані? Наскільки сучасні ці проекти? Чи хтось із сумських очільників зацікавлений вкласти кошти сумської громади ефективно, з користю і якістю? Як то кажуть, дбайливо вкласти душу у розвиток міста. Питань, як бачимо, більше, ніж відповідей.